Добрий день, продовжуємо проходити Hogwarts. Так, як я і обіцяв минулого разу, ми цей раз підемо не досліджувати, а підемо по основному квесту. От, є у нас такий професор Нів Фіцджеральд. То третє випробування буде в нас. Я не знаю скільки, напевно їх буде 4. Ну, то основна лінія і треба виконувати. Давайте, вона нас просить, треба поговорити з професором в картографічній залі. Тому давайте перенесемося в картографічну залу і будемо відео, я думаю, буде довге. Те випробування завжди довге, виходить. Воно так, не так все просто. Тим більше, якщо ми ще десь будемо йти і ще по дорозі будемо щось шукати. Тому давайте йдемо. Так. От наша картографічна зала. От бачите, третій портрет. Та? Он бачу, що і тут четвертий ще має бути. Я так розумію, що після третього ще з'явиться четвертий. Хтось в ньому. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. О, то у нас не треба десь далеко йти, але то буде випробування в кабінеті директора. Угу. Нам треба якось потрапити в кабінет. Ну, давайте. How will I gain access to the headmaster's office? Давайте вийдемо. Perhaps Professor Fig will know what to do. Так. Handy resource indeed. You're... Так, поговоріть з професором. Ага, Фігом нам треба поговорити. Так, в його кабінеті. Ну, побігли в його кабінет. Revelio. Так, ну давайте, може, збігаємо, може ще щось по дорозі. Не йдемо, хто його знає. О, бачу, ще вон якісь скриня там десь є. Ми ще тут не все, чесно кажучи, знайшли. Так, о, а, ні, та скриня відчинена. То ми тими жабами переносилися, то знову глюк. Та скриня зразу видно звідси, що вона відчинена. Ну, ясно. То як завжди глюки. Так, погнали. Revelio. Ті глюки не завжди виправляють. Вон, зато там ще щось є. І там вон ще скриня є. Де та скриня? Вон, бачите, за тим. А як туди потрапити? Не знаю. Поки не знаю. Ну, може натрапимо на якийсь вхід. О, тут, до речі, щось блімкає. А де? А що блімкає? Бачите, тут щось є. А де воно? Не знаю, Фокі. Ладно, не будемо. Може ще по чомусь знайдемо. Так, йдемо далі. Бо і так часу не так багато. Ну, займе, я гадаю, що тут буде.
були з вами. Біжимо, де той професор? У нас загубився. Так, тут що цікавого? Так. Ага, сюди. Ну, відчиняйся ж. Он довго думає. Так, нас взагалі, бачу, кругом ялинки, вже Новий рік на носі. А точніше Різдво, напевно. Так, все, десь тут має бути кабінет вже. Ну, можна, треба було скоріше, напевно, перенестися. Ну ладно, вже так, то так. О, до речі, ми тут знайшли ще хтось. Так, ну давайте спитаємо. Тут ще хтось нас Pardon me, просить. is everything all right? No, it's not. We only had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. Так, чому ці дзвони такі Is it важливі? really that important that the bells go back up? Is it really that important? They're part of the school's history. Those bells likely told a young Merlin that he was running late to charms, or called Ignatia Wildsmith to dinner. We can't simply fiddle with history. We're meant to be its stewards. Так, невже професор Блек справді зняв дзвони через головний біль? It's certainly an odd decree, even for Black, taking down the bells for a headache. I agree. I thought it might also have been that they interrupted his hourly naps. That's all he does in his office, you know. But then I heard... Can you keep a secret? I can. I heard from Alice, who heard from Ollie, who heard from Eugenia, that it's because the bells reminded him of his wedding day. Breaks out in a sweat every hour on the hour, but mum's the word. Так, чому ти не можеш повісити дзвони сама? If only 2 bells are left, isn't it fairly easy to tell which goes where? Easy for you, perhaps. I happen to be tone deaf. Mother likes to say I couldn't carry a tune if it hopped on my back like a chocolate frog. No point putting them back in if they don't sound just as they did before, for the sake of historical accuracy. Так, можливо, я зможу допомогти Perhaps I could дзвонам. help put the bells back up. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell tower just above the music room. You're certainly of more help than Adelaide. Так, що, допомогти їй? I imagine the bells Бігати are нам, just inside in the bell так, а tower. нам далеко тут бігти. Та тут недалеко, може і... Так, навіть не знаю. Ну, давайте все-таки допоможемо. Revelio. Збігаємо, зробимо ще тут другорядне. Так, де воно у нас тут? Блін, трохи відійдемо від основного. Давайте зганяємо. Так, куди нас там? Дай воно... О, не так далеко. Багато часу у нас не займе. Є на таке, на то сподівання. Так, тут у нас. Там десь скриня внизу. Так, але нам нагору ніби. Так. Дзвони десь на самій горі. Revelio. О, а тут у нас що? Так, а у нас тут ще якийсь Aloha Mora. замок, який ми не відчиняли. Так. Ми десь ще натрапили. Бачите, тут ще ми купа. Якби ми все пробігали, ми б ще купу чого знайшли. А так вон по дорозі ще знаходимо. Так, тут у нас треба ту штуку підпалити. Confringo. Забираємо ще один листок, який нам вже, чесно кажучи, не дуже потрібен, але для колекції забираємо. Так, і Revelio. що? Ага, і тут ще. О, де тут скрині.
Ясно, нам ще треба тут відчинити. Так, що ми маємо тут? 10 всередині, двійка плюс 0, 1, 2, 4, 10, мінус 4, 6. 6, то у нас, так, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ота ящерка, так. Йдемо тут ящерку шукаємо. От ящерка. Так. Тут у нас 7 всередині, 3 плюс 1, 4, значить 3. 7 мінус 4, 3, 0, 1, 2, 3. Он дракончик такий з 3 головами. От він. Заходимо. Ой, ой, ой. Нас придушило. А, от ми, до речі, ще й скриню тут ззаді пропустили. Revelio. Так. О, колекцію природний рельєф. Ще рельєфи якісь. І ще знайшли одежу. Бачите? По дорозі. Так, і десь ще навіть блінкає. Не знаю, десь далеко. Бачите, натрапили на закриті двері. Ну десь блінкає. Де воно? Хто його знає? Revelio. Треба бігати, шукати ще. Так, ну давайте йдемо сюди. Нам сюди, де ті дзвони? Дзвони, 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 дзвони. Bells must be upstairs. О, а де тут блімкає? О, ми ще тут листок знайшли. О, жаб'ячий хор, бачите? І тут от ще скриня. Ага, скриня у нас ховається. З оком. Так, давайте ми тоді невидимі стаємо. Бачите, ми тут ще купа речей знайшли. Так. Revelio. Називається «Пішли по другорядному». Так, відволіклися. О, тут ще у нас. Ще якийсь Alohomora. замок. Ну, де воно там крутиться? О. І що у нас тут? Ще якісь окуляри. Revelio. Хай будуть. Продамо. Так. Ага, от і наші дзвони. Дзвони, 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 дзвони. Так, от, беремо того дзвона. 4. Wingardium Leviosa. І куди ми його маємо причепити? Found them. Ой, I'll have to get one out. ось сюди, One так? to go. Ну, щось стало, не знаю чи добре стало, але стало. Revelio. Так, ідемо ще вище. Так. Де ще один дзвін? Стоп, а у нас ще якась скриня там. А, так чекай, тут скриня. Ні, де скриня? Так, у нас ще тут щось. О, тут скриня якась ми знайшли. Так. І ще тут якась жаба. Ну давай, куди вона нас виплюне? Ага, і ще одну знайшли скрині. Ага. То ми на іншу сторону, так? Ага, вон від тої жаби. А вон ще там велика скриня. Так, то ми тут ще купа всього знаходимо. Вон колекцію ще сходи якісь знайшли. Так, давайте назад, тоді вон тут ще до тої скрині, де та велика. От вона. То, що буде невідомий предмет, як завжди. Так. Для голови якийсь невідомий. Хай буде. Так, і йдемо. Так. Спускаємося назад. Десь там дзвін наш був. Де ще один. Так. Revelio. Де той дзвін? Так, вон висить, так чекайте. А, вон дзвін на горі. Так, так. От він де у нас. Wingardium Leviosa. Так. Куди ми? Бомс. Бомс. Куди ми його маємо повісити? От. Ага, от сюди. Ано. Well, that wasn't too hard. Гадали? Evangeline should be pleased about this. О, Even супер. if Black isn't. Молодці ми.
Так, тепер повернутися. Давайте. Ну тут хоч багато часу не зайняло. Хоча ми ще знайшли купа скринь по дорозі. Так, всяких таємних ще кімнатку відкрили. Біжимо назад. Так, тут ми були. Так, а вон там ще якась скриня десь є. Ай-яй-яй. Не ясно де. Ладно, біжимо. Вертаємося до Євангеліки. Ну давай, відчиняйся, чого ж ти так довго думаєш. І давайте вернемося, здамо їй той квест і підемо далі по основному. Так, стоп, нам сюди. I can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. Так, стоп. Never again. Revelio. Тут що у нас? Тут нічого не світиться на двері, напевно ми вже тут були. Так, стоп, куди нам йти? Нагору чи ні? От, нагору. Так. От вона. If he thinks he's getting away with this, he... The bells are back up, Evangeline. Oh, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them. I wish I could see his face. Future generations may not truly appreciate what you've done, but I do. And I hope that you do as well. You don't know how much this means for me and for Hogwarts. Все. От, ще колекцію знов нам оновлено. Ми заробили 180 одиниць. Так, тепер ми далі йдемо, де у нас основне завдання. Так. О. З фігом, де у нас далі? Йдемо до фіга. Так, де у нас фіг? Ще десь вище. Так. Revelio. Нічого, ніде не пропустили. Так, тут у нас якісь вбиральні, жіноче What are і you up to чоловіча now? вбиральня. Також там нічого, ми там вже були. Заходимо в кабінет Фіга. Так. О. Тут там ми також ніби все були. Нічого немає, чекаємо. Може він скаже, як нам потрапити в кабінет Professor директора. Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle, and I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain О, нам more. круту настійку дають. Зараз ми будемо перетворимося в директора.
do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Так, Now to find the headmaster's house elf. нам треба знайти, так, знати пароль до кабінета директора. Треба побути з пані Кугавою по Скропа. Ясно. Ну давайте. А Скроп, то я так розумію, то гоблін директора, який може знати пароль. Ну, так то так. Так. Do you have a moment, Тут, Professor? тут ми... Опа. Professor, I was hoping to catch you. когось ми I... зустріли по дорозі. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and I... О, зараз ми I ділов натворимо. I did, yes. Замість Well, директора. spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Я сам буду вирішувати, що I краще. assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Так, ну ми йому зараз To репутацію determine which підпортимо student gets this директору, я так rather відчуваю. unenviable task. When I witnessed what passes for magic in these halls, I... Вже йому чиряки I там, ну, то... simply Так, mourn for стоп, the а куди future of нам the іти? wizarding world. Стоп, не сюди. Куди то нам? Щось я не зрозумів. Вниз? Ага, ми вверх побігли замість низу. Chewing with your mouth open? Зараз Where ми, are your певно, ще manners? когось What did the headmaster зустрінемо. О, можемо з Візлі поговорити. Gareth. Зараз йому ще щось. Mr. Weasley, what are you doing here? Don't you have somewhere to be? Oh, Professor. Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Так. Тут наговорили. Well, there's one for my diary. Погнали далі. Кого ми там ще зараз здибаємо? Stand proud, purebloods. The future is yours. О, зараз тут поговоримо. Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Так.
Йдемо далі. Very wrong with О, Професор, якраз з Кагавою a word? зараз ще поговоримо. Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Так, зробіть, будь ласка. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Так, його домовий What did we do to deserve десь him там, as a в headmaster? великому залі. Greetings! I mean, out of my way, children. Так. А, то ми не говоримо, домового його шукаємо, так? Так, біжимо сюди. О, зараз ще когось зустрінемо. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Так, Something seems a little off with them. йдемо далі. Так, куди нам? Сюди показує. Так. І сюди. You call that a shine on those boots? Do better! О, ми тут ще й Професор, Візлі зустріли. a word, Ой-ой-ой. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Він вирішує секретну справу в міністерстві. Отак. от. Well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Так, ну що, добіжимо ми вже до свого A wonderful job. домового чи ні? Leeway for Professor Чи Fig. ще когось будемо зустрічати по дорозі? Ні, а вон бачу, так, тут у нас. That ought to give Professor Fig some breathing room. Вон наш домовий. Так. О, ти. Красунчик Скруп. Scroop! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Так, ти смієш розпитувати мене? How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the black
family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Це щось про що то у них. Хазяїн справді не це пам'ятає. Це щось про чистоту крові. Pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. О, дивись, завжди чистий. Always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Так, що? Знали ми, та? Французькою. Опа, і треба сховатися. Бо зараз закінчиться, певно, зілля нас, і ми станемо, перетворимось назад на себе. Так, тікаємо. Сюди, так? Made it just in time. Опа. It's wearing off. Fig was right. О, I can't believe it worked. Ну, але ми вже дізналися Now to те, що speak нам the було password to the потрібно. gargoyle. Revelio. О, і можемо, завдання завершено. Багатозільна настійка. Так, ага, то було ще окреме завдання. Йой-йой-йой. Так. Тепер йдемо за основним, так, завданням. Я думаю, так, а де ділося основне? Нам ж треба в кабінет тепер. Ага, от, дістатися кабінету директора. Так. Біжимо. Так. Куди нам? Ага, нагору, так? Дивимося, чи ми тут часом. Нічого не пропустили. Ні, нам нагору. Біжимо. Так, куди? Десь сюди. Ага, кабінет директора, певно, на самій горі. І хочеться йому, директору, і хочеться так нагору кожен раз підійматися. Чи він має якийсь свій лів? А, так він переміщується він. Тут ж можна не підійматися по сходах, все ясно. О, напевно, сюди можна перенестися. Але тут ще також є сходи. Ой-ой, ще трохи. Я би сказав, так немало. Ага, так. Опа. А тут ще щось блінкає. А, от сюди ми навіть можемо переміститися, так? Nice to see you, my young friend. Так, а де ще блімкає? Не бачу. А, хай блімкає. Так, пішли далі. Стоп. Да, нам далі. От сюди, так? О, тут купа скринь, йо-майо. Так, куди потрапити? О! Сюди. Тут якийсь лист забираємо, хто хоче, читає. Тут скриня з невідомим, як завжди, предметом. Так. А де ще блімкає? Неясно. Так, тут. Да, нам далі. Так, не бачу. Вон там скрині зверху. Тут більше немає. Так. Revelio. Але вже не блімкою, десь блімкало там. Так. От ще десь скрині. Ага, тут у нас Alohomora. замки ще є.
Давайте відчиняти. Ми ще в цій частині не були. Замку. Давайте ще тут знаходимо все, що тут є. Revelio. Так, якийсь ми потрапили в чийсь кабінет. Так, що у нас тут є? Ага, от тут та скринька. З окулярами. А де тут бліпка? Я ще не можу не бачу. Так, тут ще якийсь листок. Вон можна прочитати. Так. Ще одна скриня. О, тут знов невідомий предмет має бути. Revelio. Де ж ти блім? Ти по нервах дієш. Ну десь же тут має бути. Чи десь вище. Ну не поймеш. О, чекайте, ми там ще щось пропустили. О, ще одна скриня. Ну, я не бачу, де тут блімкає. Пішли вище, може вище воно. Над нами. Так, ага, о, тут, бачите, тут ще може бути. Тут Гомора. Замків купа. Так, а тут у нас що? От ще скриня. Так, тут ще одна. Це. О, блім знов, десь під самим вухом. Де ж воно блімкає? Не можу ніяке втягнути. Ага, о, тут ще якісь двері. О, тут ще листок. Хто хоче, читаємо. Revelio. І ще скриня. Нема ніде тут, я не бачу листочка. Не знаю, де воно блімкає. Так. Але десь є, десь якісь листки ще тут є. Треба біля кожної ревелію. Вон, як чути. Можливо, воно десь вище. Revelio. Так. Стоп. Ага. Сюди ми потрапити не можемо, так? Якась загадка. О, десь тут блимкав. О, от листок. От може він тут і блимкав. That's where I need to speak the password. Оп, стоп. Ми туди потрапили. Toujours pure. Ага, от воно відчинилося, так? А листок де? О. Забираємо. Стоп, але ми тут ще маємо. О, тут метелики, а ну. Фу, не то. Нам ліхтарик треба. О, а де метелика ми можемо знайти? Напевно, точно десь знизу. О, а назад ми не можемо піти, так? Чому? Ясно. Ой, ну тоді давайте. Ми сюди ще, може, вернемося і може ще от в той підемо. Там може, вон, бачите, ту загадку, а так ми поки не можемо. Ну ладно. Нас туди не пускає. Треба йти по основному квесту. Йдемо в кабінет. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Так. Revelio. О, ще вон ще одну сторінку. Сплячі портрети. Так. Значить, так. О. Десь тут блімкає, бачите, кругом. Так, о, тут ще блімкає, от звідси. От воно, напевно, тут все і блімкало на всю. О, ще сортувальний. О, капелюх наш сортувальний в кабінеті директора. Де він? Так. Ще десь там блімкає. Так, забираємо. Отут у нас є ще 2 замків. Давайте вже полазимо. Подивимося, що тут в кабінеті директора цікавого.
Revelio. О. Так, тут та скриня, тут знов буде невідомий предмет, судячи зі всього. Так. Тут забираємо гроші. Тут окуляри. Тут ще якась записка. От, хто хоче, читаємо. Так, і... Так, тут де блімкає? Не бачу. Revelio. Десь є, але я не бачу. Десь там. Десь. Де він тут може бути? Тут десь чути. А тут ще один замок, може там десь. Alohomora. Нащо директору стільки кабін, стільки? Тут, о, а нашу... Стоп. Замок на вулицю. Круто. Revelio. Ой, тут ще один замок. Ого. Alohomora. Ух ти, тут замок якийсь інший, такий старий, стародавній. Значить, тут навіть не такий. Так, йдемо вище тоді. Revelio. Ну тут засекречено, вон ще якийсь листок. Так. Ще один листок. Музичка. Ага, от ключ від дверей ми знайшли. От ми напевно її знайшли. Я так розумію, отой ключ від дверей, от там, де зачинена була. Так. Гадаю, що нам треба буде Revelio. з тим ключем потім вернутися, коли нас почне туди пускати. Ясно. Так, тут ще блімкає. Ох, тут вигляд. А ну, дивимося пейзажі. Є що подивитися. Клас. Так. Вертаємося назад. Блін, де ж ти блімкаєш твою дивізію? It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now Її what? портрет. Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Так, що я знайду у книзі? What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. Добре. I suspect there will be Як more так to this кажете, than то reading a так і book. зробимо. Your suspicions are Що ж нам correct. будемо спорити, We чи shall що? speak when you are finished. Треба Has підійти this до been книги under the headmaster's почитати. nose all this time? Так, тут ще якийсь листок, квитанція, читаємо. Так. Revelio. А де ж воно тут блімкає? Ну, і де ж ти блімкаєш? От скажи мені, будь ласка. Хоч ти мене. Так, чекайте, а там в скрині то де? Там десь на... Стоп, а то ж на горі десь скрині? Не поняв. А як туди? Ні, стоп. Так, щось я заплутався. А як нам туди нагору попасти? Нас тут вниз йде. Так. А нагору як? Як ми Revelio. можемо туди втрапити? Ну, тут, а от на горі десь скрині. Так. Не ясно. Може потім... That must be the pedestal. Так. О, тут ще скриня. Стоп, тут ще якісь листки. Так, я не хотів каву пити. Та не каву, я хотів листок забрати, вон якийсь світиться. А чого він його не... Чого його забрати не можна? Revelio. Вон світиться і нема. Дивно. Так, я так і не знайшов, де воно блімкає мені на нерви. Де ж воно на нерви так блімкає?
тут. Але ж блимкає. Revelio. Не бачу, я не можу я знайти, не можу. Але чути так сильно, що десь поряд. От. Тут ми вже знайшли, тут сплячі. Не можу зрозуміти. Ладно. Йдемо, не будемо тратити ще більше часу. Хто хоче, то може тут поблімкати, пошукати. Ну чекайте, може тут стовна голова. Не бачу. Revelio. Тут я не бачу. Той листок підняти не можемо. Ладно, йдемо тоді. Ту книгу прочитаємо і підемо далі по... О, та книга. Зараз десь втрапимо. Як завжди. Почалося випробування. Опа. Where am I? Professor Fitzgerald? Чорно-біле. Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Так, треба The її first знайти. you will need is a cloak. Якусь мантію треба знайти. Так, у нас тут не блімкає нічого, не ревеліо. Все In this place, чорно-біле. as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all О, costs. смерть, багато фо може бути. О, смерть. Ох ти, я моя. Так, о, ми стали невидимі, та, самі. І ми маємо, я так розумію, проскочити так, щоб нас не помітили. Якщо помітять, то доведеться спочатку. Ну, давайте. Ну, помітять, то таке вже. Так. I should have run when I could. I'd be free by now. Best move while I can. Neve must be here somewhere. Да, нас тут веде. Пройти через місто непоміченим. Гарно сказати. I need to time this just right. Так, вон їх тут скільки, як тут пройдеш непоміченим. Давай, так, швиденько. А ну. Вони там щось повертаються. Так, так. Знову їх тут купа. I see. A staircase straight ahead. Ну і як ми маємо тут пройти, якщо вони стоять? О, відійшла. Так, тікаємо. Йдемо сюди. Ух ти. Пішли далі. Ну, чого ти не йдеш? Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. От, є драбина, так? Ще нам не драбина, так? Давайте на драбину йдемо. Так, то так. Йдемо сюди, входимо. І... От сюди. They're gone. For now. I need to get out of here.
Where could Neve be? І куди нам далі? Йой, а тут їх багато, а як ми тут маємо? Too many. I must cross this road as fast as I can. Як ми маємо ту дорогу пройти? Давайте, ну так, якщо ми підемо сюди, ага, от сюди. Так. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ой, зараз побачить нас. Ех, точно, блін. Ай-яй-яй, так і побачив, що побачить. Ай. Треба було зачекати, коли вона відвернеться. Ну ладно, йдемо далі. Так, о, тут, до речі, ми щось знайшли. А, тут горобина. Так, а де? Так, а куди нам іти? Куди нас тут? This is my chance. Come in, Neve. Ага, ми знову сюди так потрапили. Так. Так, так, пройти. Too many. I must cross this road as fast as I can. Так, тепер треба акуратно тут, щоб знову не втрапити. Так. That's where I need to go, but та I need бачить. to find a way Ай, past them. блін, та знов та на нас дивиться. Та йолки-палки. Знов та сама. Та що ж тут таке, блін? Стаємо 2 рази на ті самі граблі. Ай. Best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. Так, ну от вона. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ага, от вона якраз повертається, ми все на неї, блін, натрапляємо. Треба почекати, хай вона десь тікне. О. Так, тепер та хай відвернеться. Тепер та на нас тут дивиться. О. Йдемо далі. Так. Йдемо. Встигнемо. От, треба було просто зачекати. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. Так, якийсь інший шлях, який I need to інший. turn back. There's no getting past them that way. А як ми маємо? Ага. Ой. Ясно, повертатися, йти через... That doorway looks like the only safe way forward. Так, ну тут зілля у нас також є, у нас хватає зілля. Так, біжимо сюди. Десь тут. О, тут знов хтось нам. Так. Щось їх тут кругом забагато. Так. І куди ми маємо? Як ми маємо тут пройти? Вон їх тут так аж 3. І там ще вон там велика. Ну. Now's my chance. Ну давай. Встигнеш. А, чого ж ти так помалу? Так, тут ми проскочили. Добре. Так. That's the way forward. Ну, і що? Цей шлях уперед. О, знайшли плащ. Can this be? Ага, з тим плащом think ми I'm стали invisible. невідомі, так? Ну, йдемо далі. Стоп, а куди нам? А що нам показує назад, я щось не поняв. Ні, напевно нам через той, але там, напевно, спуск буде. Тут щось. Ворота ж для чогось відчинилися, правда? От, напевно, так. Ой. А чекай, а ми в плащу.
They can't see me at all. Ага, в I can площинах get closer to крутіше, them. в площинах взагалі майже не видно. От. Круто. Плащ крутий. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? Так, є. Одну частину ми, так зрозумів, пройшли. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be О, unable to тепер hide. ховатися не можна, так? А тепер... Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. О, тут паличку ще треба забрати, якусь іншу. Тут не своя. Я так розумію, тепер нам доведеться воювати. Якщо вже не ховатися, і ще й паличку нам дали. Ну, і куди нам далі йти? I've never felt such power. От, і нам дали... Угу. 1, 2, 3, 4, тільки у ту магію. Нічого... Ага, іншу ми не можемо перекидати. Значить, ми будемо воювати тільки тим, що у нас є. Ясно. Revelio. О, але ревелію ми можемо робити. Так, то я так розумію, треба... Бомбарда. Бомбарда. Revelio. Так, добре. Ну що, йдемо. Куди нас веде? Так. Що ми бачимо тут? Нам сюди. Опа. Bombarda. Potato. Stupid. Тут багато. Bombarda. Все? А, не так і багато. Ой, а звідки ти? Так, я хотів... Ага, от ти звідки. Я тебе просто не бачив. Десь зі спини. Так, але виглядаю як, Revelio. потужно. Так, ладно, відчинилося, пішли далі. Тут ми пройшли. Гадаю, це ще не все. О, знову лазимо. Ох ти. Тут ще є ступаки. Ага. Ми також на великому шиті. О, але нас трошки втратили. Ні, тут ще хтось є. Ой-ой-ой, хто то, а де тут? Ясно. Все. Ще один. Так, а що? Ага, їх багато. І вони з'являються і з'являються. Тут нам доведеться лікуватися часто. Вони з'являються і з'являються. Що? О, так. Все чи ще хтось?
Revelio. Так, ніби все тут, так? Куди нам далі? Сюди. Так, з теми ми повоювали. Так. О, щось мені тут не подобається. Revelio. Точно. Ух ти. Вже з тобою зараз доведеться воювати. Ох ти, тут ще й... Protego. Ой, тут ще й з цим треба воювати буде. З тролями. Так, а як нам? Так, нам треба... Так, ух ти, нам треба якось з тим тролем. А він, блін, а він потужний. Так. Йолки-палки. Де ти? Звідки ти взявся? Так, нам треба головне того троля завалити. Bombarda. Ось так от. Protego. Ух ти. Так, ми одного завалили троля, інший з'явився. О, скільки їх тут. Нам тут легко не буде. Bombarda. Descendo. Ох ти, так, лікуємося. Defender. Так, тікаємо. Як, все одно діставлю нас ззаді. Так, де він? Protego. Stupefy. Bombarda. Defender. Так. Вони тролі. Ай-яй-яй-яй-яй. Тікаємо. Так. Ох ти, як він нас. Є. Так, того троля ми завалили, лікуємося. Так, що тут ще у нас? Ще хтось є? Скільки хватить? Так. З тою партією ми. Блін, це ще не це. Ох ти! Вже два троля. Bombarda. Protego. Так, то нам повезло. Ого-го-го-го. Бабах робимо. Ще раз. Bombarda. Stupefy. Bombarda. Defender. Отак. Троля. Ще раз. Ай-яй-яй, нас не хватає вже. Так, тікаємо. Так, такого троля треба. Defender. Так, завалили. Protego. Окей.
що? Ще не все. О. Кудись нам відкрилося, але потужно нас тут. Головне було з тролями розібратися, з іншими простіше. Так, куди нам? Сюди. A simple stone. This must be for me. От якийсь камінь. You're far from finished. Так, завершить Pass випробування through the каменю. mourners ahead. Nothing is what it seems. Так, як його завершити? I can't believe she's dead. Dear sweet Neve. Let us always honor her. We won't be the same without her. О, щось ми знайшли. You found me, but you cannot О, ми undo what знайшли has been її done. тіло. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. О, тепер треба її спогади подивитися, як завжди. Ми кожного там, в кожному випробуванні спогади дивимося. But there is Треба no light її- without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Ну, давайте подивимося спогади. Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it.
I choose to embrace it. Так, от таке ми побачили. О. Все. Так, поверніться в картографічну залу. Ревеліо. Давайте повернемося. О, і поговорити з новоприбулим хранителем. От з'явиться, певно, і четвертий. Так, точно. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Це було захопливо. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Ясно. Четверте випробування It seems треба we час. have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Так, все, закінчили ми, так, то чи ні? Так, а як нам? Ну, треба вийти, напевно. Так, от закінчили завдання. І нам, напевно, зараз понакидають купа завдань додаткових, як завжди, маємо потім. Але давайте ми дістали там ключ. І я хотів би попасти в той кабінет. Ще так, а де то ми були? Двір, 4 вежа, лікарня. Ні, не тут. Стоп, не тут. А де ми були? Де той кабінет директора? Головні сходи, подвір'я, вітальня. Ні. А от, кімната трофеїв, ми там десь були. Давайте ще сходимо туди до кабінета директора. Ми там не завершили ще. Ключ дістали, а нас туди не пустило просто. Another adventure, are we? О, бачите, поперли ці завдання. Ладно, ми ще до тих завдань прийдемо. Так, давайте поки... А, до речі, може ми метелика десь по дорозі знайдемо. Так,
Ой, знов не то. Lumos. Так, нам от сюди. Можливо, ми десь метелика з вами. Так. Там було то картина. От, якраз десь тут, а ні? Там таке щось було. Подібне. Десь мені здавалося на картині. А, от метелик, бачите. Знайшли ми і метелика. Заодно. Йдемо туди нагору. Так, де тут? От, картина. Є. Забираємо. Так, і йдемо з тим ключом. Ось сюди. Пробуємо відчинити. Ну, круто. Ого. От ми відчинили. Роздайте. От, секрети Хогвартсу. Ми ще й секрет розгадали. Випробування виконали роздати секрети Хогвартсу. От, до речі, от тут знову ми зараз ще щось знайдемо. Знову невідомий предмет. І йдемо. Десь нагору нас ще веде. Так. Ага, о, тут може блімкало. Ще заберемо сторінку, перо, зарахування та книга вступу. Так, і тут ми скриню знайшли ще. З колекціоновану і ще одну скриню. І ще колекціоновану. Revelio. Все. Дивимося, чи ми там тут все знайшли. Чи ще щось буде блімкати нам. Можливо, воно нам то і блімкало. Та, напевно. А ну, там в кабінеті. Так, а ну дивимося, ще якісь скрині. А ну підемо в кабінет директора ще раз. Так. Revelio. О, бачите, навіть нічого вже не блімкає. Тобто воно якраз у то нам і давало. Так, а той лист ми так і не можемо. А ні, о, вже можемо забрати ці. Тож треба, а перед тим не могли. Все. Тут більше нам робити нема що. Давайте вернемося в нашу. Так, кімнату на вимогу тепер. Зараз подивимося, що ми там з невідомих предметів маємо кращих. Так, о, маємо тут кращі, треба буде, вон вже аж 3. Треба буде передягнутися. Так, дивимося, що нам завдання покидало. До речі, так, пошта. Нам, хто нам прислав? О, прислала нам пошту Візлі. Дікрус повів мені, що поділився з вами своїм досвідом з Феніксом. Будь ласка, відвідайте його, коли матимете нагоду. В нього є ідея для вас, яку, на мою думку, варто дослідити. О, тут ми маємо з Діком ще завдання тепер і маємо ще від знову Себастьяна. Так, прийшло. Так, і то у нас 2 ще нових завдання. Повернення Фенікса то з Діком, і тут у нас у тіні гори зустріньтеся з Себастьяном на узбережжі. Тобто нам ото накидало. Я думаю, що нам накидає ще. Маю таке щось підозру. Так, ну дивимо. Ну, тут, ладно, ми подивимося одежу, дивимося речі. Так, речі. Ну, то ми всякі листки тут знайшли. Так. Добре, нічого там цікавого. О, до речі, що ми завершили дослідження
Так, дивимося. От, ми завершили. Згадайте, один з обов'язків виконано і маємо винагороду. Так, зовнішній ще вигляд. Стоп, а тут ми виконали і щось навіть не подивилися. Дивіться на сузір'я. Ага, от, і тут ми маємо ще винагороду, зовнішній вигляд. Ясно, десь я пропустив. Так, ми вже навіть загальний прозек 70%. Так, тут ще битва, ми щось з вами виконали. От, завершіть 20 дуельних викликів. Виконано винагороди, знову зовнішній вигляд. Гарбузова маска. Ох ти. Так, є. Супер. Так, тут що ми? О, тут ми купа відкрили. Так, якісь нові вороги. А, отой троль, що ми бачили. Мертвий троль, бачите? І темнововк смерті. Так. Тут там ми з вами. Ну, от ми купа повідкривали зовнішній вигляд. Тут вон маємо навіть такий. Бачите? Ми повідкривали вигляди. Маємо вже купа також. Тут там ми маємо сторінки Ревеліо. Ми з вами ще більше їх відчинили, познаходили. Поки от ходили до директора. Так. Стоп, ми ж більше десь тут їх знаходили ніби. Так, тут у нас... А, ще вон паличка, руків'я. Ну, тих руків у нас вже ми можемо вибирати яке завгодно, але толку вони нам, чесно кажучи. Так, і творення ми тут якраз теж назбирали ніби трохи. Є, можемо також. Хто хоче, до речі, може тут в кімнаті і на вулиці там тут будувати, творити що завгодно. Тут, я так розумію, є з чим побавитися, можна все переобладнати. Але ми, напевно, на цьому будемо. Ми зробили одне основне випробування і зробили одне додаткове. Гадаю, по часу ми вже добряче пройшлися, тому, напевно, будемо завершувати. А наступне відео подивимось, чи будемо ще додаткові, чи основні, чи нам ще накидає. Тому на сьогодні завершуємо. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!